Вечір п'ятниці, 19 червня, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Спершу про головні теми коротко. В Очакові відбулось чергове засідання Ради оборони при Миколаївській облдержадміністрації. На ньому розглянули питання безпеки регіону. В прес-клубі «Перехрестя» за участі представників Миколаївського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України подолання» обговорили хід реалізації в Миколаївській області проєкту «На волі я громадянин». На Миколаївщині розпочався перший всеукраїнський чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». Організатори, представники міської дитячої юнацько-спортивної школи номер 3, запросили до участі спортсменів із усіх регіонів України. Продемонструвати свої таланти до Коблевого завітали 360 дівчат віком від 3 до 16 років. І спочатку про ситуацію на Сході. На Маріупольському напрямку основні бойові дії протягом цілого дня велися у селі Широкине. Таку інформацію оприлюднив сьогодні на брифінгу речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. На Донецькому напрямку ворог не припиняє обстрілів та провокацій проти наших військових. Зафіксовано інтенсивну роботу снайперів противника. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Лише одного було поранено в районі Авдіївки. І до місцевих подій. Сьогодні під час чергового засідання Ради оборони при Миколаївській облдержадміністрації розглянули питання безпеки регіону. Яка ситуація складається у напрямку захисту громадського спокою, дізнавались наші кореспонденти. Востаннє засідання Ради оборони проводили у січні цього року. Тоді голова облдержадміністрації Вадим Мєріков дав ряд доручень представникам структурних підрозділів Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області, Департаменту соціального захисту населення та головам районних державних адміністрацій. Зокрема, з 5 по 12 травня проводились командно-штабні навчання із територіальної оборони. До участі у них долучились і військовослужбовці новоствореного 11-го стрілецького батальйону. Обучение проходило у нас практически круглосуточно, потому что ситуация в районе боевых действий этого требовала. Были растяжки, были мины, было много стрельбы, и в результате личный состав батальона научился элементарным правилам поведения во время боя. Слід зазначити, що батальйон був сформований протягом одного дня. До нього ввійшли близько 500 кадрових військових. Результати ж навчань, на думку представників влади, задовільні. Создание стрелкового батальона, это, конечно, усиливает нас значительно в разы, потому что, это добровольцы, 492 человека, и это очень важно. Вот. Второе, то, что мы сегодня готовы в каждом районе собрать людей, добровольцев, которые смогут защищать нашу территорию. И 20 тысяч мы формируем людей, которые в любое время смогут стать в ружье. Голова облдержадміністрації Вадим Мєріков також відвідав військову частину підводних диверсантів в Очакові. Слід зазначити, що за останні місяці силами волонтерів вдалося значно покращити матеріально-технічну базу підрозділу. Хоча стороння допомога зайвою не буде. Зараз 132 військових мешкають у наметах через аварійний стан казарм. Більш детально про засідання Ради оборони Миколаївської області ви дізнаєтесь у нашому недільному випуску інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над І». Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз всебічна підтримка сімей, яких торкнулась холодна рука війни, вкрай важлива. Сімей, у яких чоловіки не повернулись з палаючого сходу, чи й досі продовжують боронити незалежність України у лавах Збройних сил, Національної гвардії, добровольчих підрозділів. Наразі миколаївські волонтери організовують для таких родин безкоштовний відпочинок. Ольга разом з сином та донькою відпочивають в Очакові. Про трагедію в сім'ї не говорять, або у декількох словах крізь сльози. Змиритися з втратою батька та коханого чоловіка не просто нелегко, неможливо. Поїздка з дітьми до моря не зменшує болю, але дає змогу поступово повертатись до життя. Нравиться море. Море, свежий воздух, природа. Большое спасибо за поддержку, большое спасибо волонтерам, то, что они помогают. Наталія разом з донечкою відпочивають вже тиждень. Татко працює. Нещодавно він повернувся з зони АТО. Жінка зі сльозами згадує той час, коли Федір був на сході. Підтримка людей для родини дуже важлива. Сейчас мы находимся на отдыхе благодаря волонтерам, которые проводят
очень нелегкую, но очень благородную работу. Вот благодаря волонтерам мы верим в то, что все будет самым лучшим образом, и победа будет очень скорой. Большое спасибо волонтерам и организаторам за этот волшебный отдых. Нравится море, дискотека, тут свежий воздух, хорошо кормят. Діти не сидять без діла, навіть коли псується погода. Грають з мамами Ольгою та Наталією в ігри. Мають також можливість долучитися до культурно-розважальних програм, ознайомитись з ландшафтними цікавинками. Крім моря, улюблене заняття малечі – вечірні дискотеки. Мені тут дуже подобається. Тут близько дуже море. Так тут красиво, багато цвітів. По вечорам ми ходимо на дискотеки, танцюємо. Это и море, и близкое расположение к морю, это и прекрасные места, и ландшафты, и территория у нас замечательная. Програма по оздоровленню дітей, загиблих воїнів та учасників АТО діятиме протягом всього літа. Юлія Анісімова, Антон Небість, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. В прес-клубі «Перехрестя» відбулося засідання круглого столу за участі представників Миколаївського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України «Подолання», представників пенітенціарної і міграційної служб соціального захисту. Тема зібрання – хід реалізації в Миколаївській області проєкту «На волі я громадянин» і обговорення можливого підписання меморандуму про співпрацю. Реалізація проєкту «На волі я громадянин» розпочалася в березні цього року. В ході роботи з'ясувалося, що велика кількість колишніх засуджених, уродженців Криму і Донбасу, які звернулися за допомогою до спеціалістів, мають одну і ту ж проблему з відновленням документів. Чоловік освободився з 93-ї. О тому, що він без жилья, ми знали. Соцзахист одразу підхватив, і він 4 місяці знаходиться, уже проживает по адресу Круговая, 47. Но 4 месяца, а человек раньше проживал в Крыму. И задержка за выдачей документов, это все ложится на плечи миграционной службы. Он сам нашел своими силами хорошую работу, достойно оплачиваемую, но без полного пакета документов его не берут на эту работу. Опять вся загвоздка в том, что нету у человека документов, подтверждающих, что он гражданин Украины и что он может официально заниматься какой-либо трудовой деятельностью. Представник міграційної служби визнав, що така проблема існує, адже в державі немає налагоджених зв'язків між відповідними службами в Криму і Донбасі. Всі запити залишаються без відповідей. Ми зараз делаем запросы также через Державный реестр выборцев, если подтверждается, уже исходя от этого, уже документируем человека. Незважаючи на складну ситуацию, питання потрібно вирішувати найближчим часом. В Сумской области, в общем-то, есть определенные пункты, которые обслуживают, или отделения, да, подразделения, которые обслуживают людей, обращающихся с проблемами и паспорта, и гражданства, и другими проблемами именно с территории Крыма. Николаевская область, мы понимали эту проблему, да, что у нас такие люди тоже есть, и, может быть, нам какие-то варианты предложат все-таки. Ну, доступ до списку выборцев, ну, то как бы одне, а еще и можно вариант. Станіслав Трохімчук відповів, що зараз людина може звернутися до міграційної служби за місцем перебування. Знаходиться він, наприклад, в Корабельному районі. От він звертається в Корабельний. Корабельна міграційна служба подає всі документи, і корабельна міграційна служба займається його питаннями. Тобто взяти у нас Миколаївська область, територія велика. Тобто якщо людина приїхав в сільську місцевість, якщо цей пункт один зробити в області, тільки в Миколаєві, опять же, неудобно буде всім їхати тільки в Миколаїв.
В процесі обговорення з'ясувалося, що стандартний механізм відновлення документів в ситуації з колишніми засудженими, уродженцями Криму і Донбасу, не працює. Новий алгоритм потрібно розробляти дуже швидко. Цьому процесу допоможе спільна робота всіх відповідних організацій і служб. Учасники круглого столу отримали проєкт меморандуму. Протягом нетривалого часу він буде вивчатися і доповнюватися. А потім зацікавлені сторони зберуться знову і підпишуть цей документ. Катерина Трегубова, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Про порядок надання житлових субсидій за спрощеною процедурою, зміни у законодавстві щодо пільгового забезпечення та державних допомог на брифінгу розповіла директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Ольга Сивопляс. Змін не так вже й багато, однак вони торкнуться значної частини соціально захищених категорій населення. Розпочався брифінг із питання призначення субсидій. Директор департаменту ще раз нагадала, що для їх оформлення не потрібно жодної довідки. Весь пакет документів мав надійти поштою. Однак не всі мешканці області знайшли у своїй поштовій скринці такі листи, а дехто отримували їх по кілька разів. Цю проблему незабаром буде вирішено. Не дивлячись на це, понад 27 тисяч мешканців нашої області звернулися до установ соцзахисту за отриманням субсидій. На сьогодні оброблено 47% заяв. Темпи невисокі, але тут є виправдання. Були певні труднощі з організаціями, надавачами послуг, були певні труднощі з програмним забезпеченням. На сьогодні нічого не вже впливає, ніяких немає таких чинників, які б вплинули на процес призначення субсидій. Тому зараз активно обробляються заяви, і ми маємо велику надію, що ми за слідуючу неділю на 100% обробимо всі заяви, з якими звернулися люди. Запитували журналісти про нестандартні ситуації щодо призначення субсидій, зокрема, якщо житлова площа перевищує законодавчу норму для призначення такої допомоги. Такі та подібні питання виносяться на розгляд комісії. Загалом 860 сімей отримало відмову на оформлення субсидій. Нововведення чекають на сім'ї з малолітніми дітьми. На початку червня уряд прийняв постанову, що змінила порядок і терміни нарахування щомісячної допомоги на дитину. Відтепер 130 гривень не отримуватимуть працюючі матері. Сума начебто незначна, але для деяких родин це кошти. А от позитивне – державну допомогу на дітей відтепер отримуватимуть і родини, в яких є земельна ділянка чи земельний пай. Однак і контроль за родинами з малолітніми дітьми суворіший, особливо якщо це сім'ї не зовсім благополучні. Зараз фахівці центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, які виявляють сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини і виводять їх з цих складних життєвих обставин, взявши їх на соціальний супровід, обслуговуючи їх за карткою клієнта. Директор департаменту повідомила також про зміни у чинному законодавстві щодо пільг на проїзд. Правом на безкоштовний проїзд не зможуть користуватись члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, інваліди третьої групи, ветерани праці, діти війни та жертви нацистських переслідувань. При цьому, якщо особа із названих категорій є пенсіонером за віком, то вона має право на безоплатний проїзд на підставі пенсійного посвідчення. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках децентралізації влади громадські активісти все частіше починають шукати ефективні фори керування сферою житлово-комунального господарства. Над перспективами розмірковували і учасники круглого столу, який відбувся у бізнес-центрі «Олександрівський». Нові закони про децентралізацію влади передбачають, що основою управління на місцях будуть органи самоврядування та самоорганізації. У сфері житлово-комунального господарства експерти вважають за доцільне перейти на побудову стосунків за формулою «споживач-керуюча компанія». Для досягнення мети слід пройти тернистий шлях боротьби з корупцією. Нам потрібно бути готовими, нам потрібно построити таку і так систему управління, щоб брати туди корупціогенні ризики. І, в принципі, весь замисел реформи децентралізації і реформи житлово-комунального господарства, національної реформи і на місцевому рівні, іменно, щоб люди стали настоящими гражданами, взяли власть на своїх домах, своїх руки. Найбільшою проблемою фахівці вважають відсутність достатньої кількості дієвих механізмів реалізації самоврядування та самоорганізації і неліквідовані корупційні схеми. А наразі йдеться про програму житлово-комунального господарства обласного центру. Все це заважатиме подальшому розвиткові. Реформа у нас, ми стояли на путі реформ, можна так сказати, почти 15 років. Ну, пора вже йти по цьому путі реформ. Да, була політика підтримки ОСМД в місті Миколаєві, і працював і ресурсний центр ОСМД.
СМД, и много чего получилось, но... К сожалению, еще больше предстоит сделать. Здійснене експертами дослідження красномовно свідчить, існуюча в Україні вертикаль застаріла і вимагає кардинальних змін. Водночас запорука успіху у цивілізованих стосунках із підрядними організаціями та керуючими компаніями та у добросусідстві. А тим більше, якщо здійснює форма децентралізації, державна роль становиться все менше і менше, і як повноваження, так і права, так і можливості надаються потенціально спроможним територіальним громадам. Павло Москальов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області створено Раду регіонального розвитку. Це консультативно-дорадчий орган, який очолив голова облдержадміністрації. До її складу увійшли голова обласної ради Володимир Луста, заступники голови облдержадміністрації, директор департаменту економічного розвитку, торгівлі та туризму, директор департаменту фінансів, голови райдержадміністрації та міські голови, а також голови районних рад. Відповідне розпорядження про створення Ради регіонального розвитку минулого тижня підписав голова облдержадміністрації Вадим Меріков. За словами можновладця, діяльність цього консультативно-дорадчого органу поліпшить інвестиційний клімат в нашому регіоні. До основних завдань Ради входитиме напрацювання новітніх підходів у сфері регіонального розвитку, вироблення узгодженої позиції щодо соціально-економічного та гуманітарного розвитку регіону, механізмів подолання диспропорцій розвитку територій, ефективного використання економічного потенціалу регіону, підвищення інвестиційної привабливості та конкурентоспроможності. Сільські територіальні громади потребують рівноправ'я в оподаткуванні. Таку думку висловили окремі голови сільських рад під час зустрічі з експертами Офісу реформ у Новому Бузі. Для всіх мають бути однакові правила гри. Так само і оподаткування для власників землі і для орендаторів. Сільські голови Новобузького району вважають за доцільне внести зміни у базу оподаткування. Водночас учасники зустрічі акцентували увагу на недосконалості законодавства в питаннях децентралізації. Проблеми функціонування можливих територіальних громад представники місцевого самоврядування побажали обговорити із народним депутатом Андрієм Водатурським. Також мешканці району цікавились реалізацією добровільності об'єднання. Селян турбує впровадження перспективного плану та наповнюваність бюджетів. Новобужани зазначили, що вони не проти об'єднання. Проте хочуть, щоб інновації впроваджувались без поспіху та з розумінням. Експерти вчергово підкреслюють, ніхто нікого насильно об'єднувати не буде. Ухвалений депутатським корпусом облради документ – це лише дорожня карта розвитку. Надалі все може змінюватись, виключно ґрунтуючись на волі народу. Люди задаються правильним запитанням, якщо надаються повноваження, яка буде ресурсна база для відповідних повноважень. Можна з впевненістю сказати про те, що люди, шановні мешканці Миколаївської області, ті, хто об'єднаються в межах перспективних планів, ті отримують ресурсні повноваження, достатні для повноцінного справляння повноцінного місцевого самоврядування. Більш того, вони отримують повноваження міст обласного значення. Сьогодні основна мета експертів Офісу реформ – донести до людей зміст законодавчих документів. А для наповнення бюджетів на місцях слід наводити лад у земельних справах. До того ж, на глибоке переконання прихильників реформ, терміново необхідно вивести з тіні сільське господарство. І саме тоді громади стануть самодостатніми. Павло Москальов, Юрій Черемис, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Стабільне виробництво продуктів рослинництва та роль нових сортів зернових культур у збільшенні врожаю обговорили учасники науково-практичної конференції, що відбулась у селі Полігон Жовтневого району. В заході взяли участь керівники майже всіх сільгосппідприємств району, представники насінницьких підприємств, головні агрономи та начальники управлінь агропромислового розвитку Жовтневщини. У рамках конференції відбувся і День поля, тож першою справою її учасники відвідали демонстраційне поле насінпрому. Вже традиційно у червні насінневий завод спільно з дослідним господарством «Агрономія» збирають аграріїв району для того, щоб поділитися досвідом, ознайомитися з новинками в області сільського господарства і просто поговорити про актуальні проблеми фермерів. Цього року на зустріч запросили керівництво Інституту фізіології і генетики Національної академії наук України, з яким насінпром і «Агрономія» співпрацюють вже кілька років. Вони нам дають ланки розмноження або супереліту, ми їх в себе висіваємо, розмножуємо, потім перечищаються вони на нашому партнері «Насінпром», завод «Насінпром», який розміщений в селі Полігон Жовтневого району, і потім ми продаємо насіння, яке вже повністю очищене, вирощене в нас, затароване в мішках,
перевірене. Поле площею 50 гектарів засіяли трьома елітними експериментальними сортами озимої пшениці. Богдан, Наталка і Подолянка – найбільш адаптовані до нашого південного клімату. Вони сформували зараз врожай десь на рівні 7-8 тонн з гектара. І це абсолютно реально. Я впевнений, що якщо не буде ніякого катаклізму, якщо не буде граду, то оцим комбайном, який зараз ми бачимо от за моєю спиною, значить, клас Тукано, він зможе зібрати, значить, цю пшеницю і отримати цю врожайність. Окрім вже перевірених сортів озимини, Інституту фізіології та генетики рослин завжди є що запропонувати аграріям. Цього року це нові сорти пшениці степового екотипу. Сьогодні ми запропонували Миколаївському насінпрому сорти озимої пшениці степового екотипу, які досить пластичні до природних кліматичних умов цієї зони. І ми бачимо, що генетичний потенціал сьогодні він практично реалізується на відсотків 80-90. А це один з найвищих показників врожайності степового краю – до 8 тонн зерна з 1 гектара. В арсеналі інституту сьогодні є понад 130 сортів сільськогосподарських культур, з яких 60 сортів озимої пшениці. Сьогодні в нас тісна співпраця з агровиробниками нашої держави, агрохолдингами по впровадженню нових сортів, по розмноженню високоякісного насіння і, відповідно, отримання продовольчого зерна. Учасників конференції ознайомили з можливостями нової надсучасної сільськогосподарської техніки, яку Насінпром придбав нещодавно. А ось насінневому заводу підприємства цьогоріч виповнюється 40. Та не дивлячись на це, він залишається одним з найпотужніших в Україні. Окрім переробки зерна, тут займаються вирощенням і розмноженням озимини, гібридів соняшника та кукурудзи. Завод предназначений для посівного матеріалу, так що нам товарну продукцію невигодно чистити і виходить дорого. І більше ми перечищаємо іменно посівний матеріал. На завершення науково-практичної конференції її учасники взяли участь у круглому столі і уклали перші угоди. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Бути чи не бути річковому пасажирському транспорту у Миколаєві? Наразі ця сфера послуг перебуває у занепаді, але перспектива є. Про перші спроби відродити річкові перевезення – далі у сюжеті. Миколаїв, мабуть, вже й забув, що річкові трамвайчики існують. На кадри сьогодні можна прогулятися хіба що до Малої Коренихи та назад. Залишились у нас тільки сонні причали. Втім, враховуючи географічне положення міста, відродити річкові перевезення було б цілком логічно. Саме так вирішив Андрій Могильда і близько місяця тому втілив задум у життя. Придбав американське судно і тепер влаштовує екскурсію вздовж берегів Інгулу та Південного Бугу. Миколаївці одразу позитивно оцінили такі прогулянки. Молодое поколение даже не представляет, как наш город выглядит с воды. Он очень красив в вечернее время, ночное, и даже так прекрасные виды. Поэтому надо людям показывать красоту, пусть любят свой город. Андрій Могильда з того покоління, який ще пам'ятає, як Миколаїв виглядає з води. Добре розуміючи, що в місті, де їх і стільки, попит на подібні розваги буде обов'язково, і придбав перше судно такого типу. Відправив його, так би мовити, на розвідку. Мы хотим наладить регулярные перевозки людей со стороны Намыва в сторону Коренихи по другим направлениям, потому что водный транспорт он сокращает время и он достаточно экономичный по себестоимости. Судно, на якому і ми мали змогу пройтись уздовж берегів, вміщує 12 пасажирів. Ця американська розробка має трьохлітровий чотиритактний двигун і розвиває швидкість до 30 км на час. Морською термінологією – приблизно 17 вузлів. Для прогулянок таке малятко підходить ідеально. ОМ, наприклад, їм замінити на маршруті вже буде складно. Я думаю, маломірні суда мають право на существування, оскільки вони достатньо удобні, вони як маленькі таксі, їм не треба чекати полного заполнения, то есть достаточно люди подошли, там 10-15 человек, как маршруточки. То есть они курсируют достаточно быстро, интенсивно и покрывают все необходимые направления. Цей перший в Миколаєві річковий трамвайчик зроблено за кордоном, але в подальшому, каже Андрій Могильда, він готовий робити замовлення в Миколаєві. Я думаю, что мощности наших заводов, то есть они такой катерочек могли в обеденный перерыв сделать. Втім, враховуючи сьогоднішні реалії, реалізувати бізнес-ідею швидко не виходить. Бюрократію ніхто поки що відмінити не зміг.
простые операции с получением документов вырастают в многодневную, да я бы даже сказал, в многомесячную волокиту. И я надеюсь, что в будущем это все гораздо проще будет, но пока приходится проходить через все эти испытания. Марія Савицька, Артем Белівов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині розпочався перший всеукраїнський чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». Організатори, представники міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, запросили до участі спортсменів із всіх регіонів України. Продемонструвати свої таланти до Коблевого завітали 360 дівчат віком від 3 до 16 років. Змагання в рамках чемпіонату «Україночка» розпочалися від учора. За регламентом турніру першими виступають наймолодші учасниці. До речі, таких більшість. Тренери впевнені, що це можливість навчитись чомусь новому та відточити свої уміння, отримані вдома. На этих соревнованиях разряды не присваиваются. Разряды присваиваются на чемпионатах области и так далее. Но эти соревнования повышают мастерство наших гимнасток. То есть мы смотрим на уровень Украины. Да, это дает нам возможность дальше как-то строить свою работу, налаживать контакты с другими областями, что очень важно. Чемпіонат «Україночка» завершиться завтра, тоді ж судді і називатимуть переможців. Але ми відкриємо таємницю. Миколаївські спортсменки вже встигли показати себе. Поки що проявили себе найкраще гімнастки 2005 та 2007 років народження. Хоча амбіції в учасниць змагань великі. Я хочу виступити скакалка, щоб зайняти перше місце, тому що я найкраща. Я встала с 6 утра и буду выступать в 8 вечера, и я выдержу эту нагрузку. Колектив нашої телерадіокомпанії щиро вболіває за миколаївських спортсменок і бажає їм перемог. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Я кажу вам, бажаю вам вдалих вихідних, кажу до побачення. Попереду на ваше чекає прогноз погоди. Бережіть себе, своїх рідних і Україну, і будьте мені здорові.